Я вас всіх-всіх вітаю у своєму просторі, і сьогодні у мене буде відео, яке незвичне для мого каналу, але я давно мріяла про створення такого відео. Перед вами пакетик з пустими баночками, і я буду ділитися з вами відгуками на ті чи інші речі. Деякі речі я вже користуюсь не вперше, деякі речі я привезла з собою сюди в Німеччину з України, а деякі речі вже купила тут, і вони вже, звичайно, встигли завершитись. Тому я хочу з вами поговорити, поділитися відгуками на той чи інший засіб, буду брати перший попавшийся, бо тут не так і багато, звичайно, але є про що говорити. І перший попавшийся на засіб – це гель для душу від Balea. Це німецький бренд, літній вайб душ-гель. Коштував, здається, 55 центів за цю пляшечку. І я буду намагатися прописувати вам ціни, якщо буду пам'ятати, а ні, після походу до магазину я подивлюся і розповім вам їхні ціни. Бо в магазині можу також побачити. І те, що я маю на увазі з Німеччини, да, товари. Пахне неймовірно, такий, знаєте, класний, ніжний, солодкуватий навіть, я б сказала, аромат. Такий дійсно літній вайб. Для літа просто омега класна штучка, своєю функціями справлялась. Рекомендую, ціна бюджетна, але завдяки таким бюджетним товарам, навіщо витрачатись дорожче. Наступний лот, ось такий шампунь. Одразу хочу сказати, що з шампунями даної марки OGX я знайома ще дуже-дуже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення. Я багато собі різноманітних моделей, варіантів, я маю на увазі, замовляла з різних сайтів в Україні. І я їх добре-добре знаю, ці шампуні. Ну, що я про них хочу сказати? Цю версію я купила вперше. Це версія Argan Oil of Morocco. Ну, шампунь як шампунь. Отак. Ну, промивав волосся, нічого суперового я в ньому не побачила. Бо, наприклад, мені подобається, якщо я знайду картинку, я вам туди ставлю, версія золотистого такого кольору картинка, здається, там був кератин, оце була мега річ. Мені дуже він подобався. Я також часто купувала оце ж або цей серебрястий з кератина. Потім я ще купувала такий він фіолетовий, здається, з арганової олії, якщо я не помиляюсь. Також немає, не бачу на полицях. Зараз не бачу тут на полицях, це в Росмані. От якраз тільки вчора була у Кауфлянді, і у Кауфлянді я побачила з кератином версію, але поки в мене є аж цілі дві банки шампуню, то, звичайно, я його не стала купувати, втрачати на нього гроші. Але, ну, скажу так, ні. Не моя любов любовна. Раніше я в Україні, скажу, брала кератинову і брала ще один шампунь. Зараз, якщо я його побачу, ага, він тут є. Це оцей шампунь. Я постійно там рази 3-4 помила цим, рази 3-4 цим помила, там міксувала, і мене завжди це влаштовувало. Цей раз оце, ну таке, ну шампунь, ну помив голову і все. Сказати, що дуже швидко волосся згрязнилось, ні, не можу. Але, ну, таке. Оцей шампунь Elsev з глиною, в Україні він у нас іде. Ну, я так розумію, і тут він так, бо пахне аромат той самий, все те саме. 300-грамовий, мені аромат його подобається, все. Це вже німецький я б купувала. Це вже, у мене ще зараз в ванні на поличці стоїть нова банка вже. Я купила, зараз стараюся знайти, якщо є в акційній ціні, то якщо є, то його я беру без вагань, бо це, ну, для мене мій улюблений масхев. Він класно промиває волосся, після нього такий класний, величезний об'єм. Я обожнюю цей шампунь, я завжди його вимиваю до капелюшечки-капелюшечки і всім-всім рекомендую. Існує така думка, що в Україні там і десь за кордоном товари відрізняються в якості. Особисто за оцей шампунь можу сказати, що вони однаковісінькі. Обожнюю, що в Україні, що в Німеччині. Рекомендую. Йдемо далі. Це один із улюблених шампунів мого Ігора. Це чоловіча серія. Вона продається в Аврорі. Heat for Men. Шампунь і кондиціонер.
для нормального та жирного волосся спорт, активний догляд, класно промиває волосся, мега класний такий чоловічий аромат, не насичений такий, знаєте, прям, бо я як почала в Німеччині шукати йому шампунь, все, шампунь, кондиціонер і душ, і гель для душу. Сенсі, не зрозуміла, чому так. Цей, якщо в Україні, в Аврорі, копійки коштує, рекомендую, беріть. Будете задоволений чоловік ваш або син, будуть задоволені. Мій Ігор залюбки полюбляє цей шампунчик. Далі йдемо. Далі в нас ще один гель для душу. Здається, гель на душу для цього. Це також німецька марка суто, Ісана, також десь в таких же межах 55 центів, 75. Також пропишу, не пам'ятаю, бюджетний варіантик. Я залишила показати для того, щоб порівняти, бо вже гелі для душу пройшло, звичайно, більше баночок. Не всі я складала сюди, кажу, як є. Але якщо порівнювати Балео і Ісану, то я віддам перевагу Балео. Мені вона більше подобається, аніж Ісана. Ісана, справа в тому, що продається в Росмані, коло мене, де я проживаю, Росман є. В моєму містечку, магазину ДМ, де продається Балео, на жаль, немає. Балео – це представлений бренд в магазині ДМ, а Ісана представлений в магазині Росман. Якщо говорити про в Україні, то я в Україні зустрічала Балео, а Ісану я зустрічала тільки в Ватсоні. Балео я зустрічала. Ну що ж, друзі, мені трішки прийшлося прерватися, вибачте, будь ласка. Стосовно геля, рекомендую Балео, Ісана, ну таке, як на мене. Далі йдемо. Далі у мене також Ісана. Ісана цукровий, олійний цукровий скраб. Це я намагаюся перевести. Ось так він виглядає в такій банці. Стосовно аромата, класний, мені подобається, все супер. Але стосовно очищення шкіри. Так, якщо ми наносимо і очищаємо шкіру, мега класно. Якщо ж ми з вами беремо про те, як відчуття, коли ти змиваєш це все до використання гелю для душу, тобто ти наносиш, воно олійне, ти такий весь м'язкий, жирний, воно нелегко змивається навіть теплою такою гаряченькою водичкою, ну, але мені дуже подобається ефект після нього. Йдемо далі. Далі у мене ось така моя любов із України, зволожуючий гель для вмивання з вітаміном С. Це від фірми Hilary. Я багато про неї розповідала. У мене є про цю косметику навіть огляд. Я брала з собою. Якщо не помиляюсь, цей зволоджуючий гель для вмивання десь 200 з чимось гривень. Є на розетці, можна його купити. Я точніше подивлюся, напишу вам ціну, бо я також не пам'ятаю. Це наш український виробник, тому це мега класно, мега круто, мені подобається. Також мені подобаються їхні креми. Запах в них такий трав'яний, і він мені нагадує, знаєте, я колись купувала собі сиворотку в Криму. Трав'яна якась була сиворотка, то оцей аромат якраз точно такий самий. Дуже класно промиває шкіру. І, чесно кажучи, мені його бракує, бо в мене іноді є на бороді тут висипання, з ним не було. Тобто оцей засіб дуже класний, я рекомендую його. Наступний засіб. Це ось такі штучки, які я пробувала, брала тут в Ісані на пробу. Я брала ще один варіант, але той ще не відкривала, бо користуюсь іншим засобом, не хочу його цей брати. До речі, можна спробувати, можливо, я його візьму з собою, але ні, не буду. Так ось, переходимо. Як кажуть, нічого особливого, ну таке. Хоча ні, ні, нічого не особливого. У мене почались саме висипання від нього також, тому... Тобто я використовувала свій гель для мивання і разом з цими капсулками, я б не знаю, як їх назвати, Ісана, ось так вони виглядають, вони щось десь 1 євро в ціні, і їх вистачає на 7 днів, тобто на тиждень такої упаковочки достатньо. Його можна використовувати як самостійно, а як просто нанести як сиворотку на обличчя. Макадамія олія тут є і вітамін Е. Мені видно, не макадамія олія нічого не дає, нічого нікуди не підходить. Ось так. Бо там шампунь у мене також з макадамією олією, і я його не зрозуміла. Йдемо далі.
Далі я хочу ще вам розповісти про деякі речі, які мені не сподобались, якими я не користувалася, але ще воно це не все. Брала на пробу ось собі такий шампунь Ісана тут. Не на пробу, коли ми приїхали і мені треба було чимось мить голову, то я ось купила Argan Oil Flavor. До речі, непоганий. Написано Professional, ну я думаю, ніякий це не Professional. Доволі класно промиває волосся, волосся об'ємне, приємний аромат. Це мініатюрка, я не пам'ятаю, також долар з чим-то, євро з чим-то було, з копійками якимось. А повнорозмірна версія, навіть не знаю, гляну на сайті, напишу вам ціну. Тут 50 мл, тобто мені було достатньо, поки ми переїхали вже цю квартиру, мити голову. Доволі гарні економні витрати, я задоволена була ним. Далі. Далі я взяла собі ось такий також мініатюрку, крем для рук, боже, з ромашкою. Запах мені подобався, брала його по запаху, я люблю ці такі запахи ромашечки, ніжні, приємні аромати. Але він дуже липкий на руках, доволі, поки оця липкість пройде, знаєте, як то ви наносите на руки, як така липка пліночка, але класно зволожує. Тому, якщо вам подобається ця липка пліночка, то рекомендую. Якщо ні, не беріть. Так, що в мене ще завершилось? Завершилась в мене моя улюблена, одна з улюблених тушей. Ну, я не скажу, що прямо вона мені була улюблена. Я дуже полюбляю в косметиці Avon серію The One туші. Я вже перепробувала будь-які. Чому ця мені не дуже подобалась, але класила, класно також рісне в мої вії. Це оця кісточка. Ненавиджу такі кісточки вигнуті. Який дурень їх придумав? Можливо, комусь це класно, але не мені. Мені не зручно ними підкрашувати отут, знаєте, в кутках ці вії. Підкрашувати в кутках вії. Мені це незручно, мене це дратує, і тому я, чесно кажучи, ну, я не користувалася, доволі довго користувалася, вона мені подобалась, як робила вона мої вії. В цілому в мене свої вії непогані, тому сказати, що... Хоча ні, є туш, яка просто какашка. І от з неї ми почнемо топ тих речей, які я не хочу, більше ніколи вже нічого не куплю. Це ці речі лежать, не знаю, скільки вони будуть тут лежати, вони в мене просто в тумбочці лежать. Це називається, мені викинути їх шкода, але користуватися я їм не можу. Оця туш. Ось така. Щіточка мені, я люблю такі щіточки, тому я, звичайно, купила їх. Але вона залишає буквально через годину-дві чорні сліди після носіння. Вона взагалі, мені здається, нормально не красить вії. Вона просто складає кусками на неї туш і все. Ну, блін, ну якесь таке. Я не пам'ятаю, за скільки я її купила. Але пошкодувала мільйон разів. І для мене це назва така. Викинути шкода, а лежить, бо не користується. Одним словом, хай поки лежить, поки мене настрійнула. Так, а ні, це не наступний. Це також серія Лірен. Це крем був під очі. Також вже завершився. Це я його з собою брала. Бо мій крем, то що я з собою брала ще для обличчя, ще є. А от крем під очі вже завершився. Польський. Лірен брала у нас в магазині 15 мл. Чесно вам скажу, не знаю навіть, чи знайду я, скільки він коштує, бо я купляла його в Єві. Я не пам'ятаю. Непоганий крем для зволоження, але не більше. Тобто там, щоб якась магія буде, не буде. Я думаю, це більш для молоденьких дівчаток, а не для кому вже 35+. Далі. Далі зі мною приїхали дві мої помади. Це... А чого вона сюди потрапила? Я переплутала, думала, що це вона, це моя помада Ruby Rose. Ні. Це оця помада Revel. Я не знаю, що з нею трапилося. Revel Me. Ось ця серія. Але, по-перше, вона мені дуже смердить. Страшне смердить. Колір мій улюблений. Все. Але вона мені смердить, мабуть, в неї вийшов термін придатності. Тому іде вона. Ну, я помадами не дуже сильно користуюся, я більше користуюся блисками для губ, тому вона також іде туди. Також у мене була ось така
помадка. Я її майже також не користувалась. L'Oréal Paris. Вона також закінчився термін використання. На губах вона класна була. Звичайно, коли п'єш там чайка, залишала сліди, вона не була, але вона мені подобалася. І просто вже вийшов термін придатності. Тому вона йде у смітник. І останній засіб. Коробочка пуста, там бумажечки залишилися, пакетик пустий. Цей засіб також піде в смітник. Це польська марка також Лірен. Як ви бачите, не вперше я вам про неї розповідаю. Це, типу, сісі було, чи ні? Вітамін Гльову. Ну, це як сісі крем я брала. Бібі чи сісі крем, я вже не пам'ятаю. Саме польський. По-польськи все написано. Перший колір, номер кольору, все. Все непогано. Під шкіру класно адаптується. Все супер. Але, блін, як він мені забиває пори. Тому ні-ні-ні, користуватись не буду. Довго думала, хоча може ще полежить. Він тут 2026 року. Хай полежить. Шкода. Тому поверну його сюди, на тумбочку. Але в мене на цій тумбочці ще є речі, якими я вже майже завершила, якими я вже користувалася. Вони в мене все рівно не будуть в цих пробниках. Я хочу і про них поговорити також. Це такий третій пунктик. Да? Це одна із моїх улюблених масок для волосся Pantene Pro-V. Це серія кератин. Багато чула в тих тіктоці відгуків, що це вона якась без, як скажуть, вона не дуже гарна маска, в неї немає в складі ніяких масел, нічого подібного, вона дуже погана. Не знаю кому як, мені дуже класно вона працює на волосі. Ось залишок цієї маски. Це маска була з України. Вона вже просто своє закінчила життя. Мені подобається вона. В Україні також вона є. І тут в Німеччині вона також коштує десь приблизно 4 євро. А в Україні, коли я її купувала 180 гривень, здається, чи 220. Я вже не пам'ятаю. Але я, якщо знайду в Україні, я вам покажу, напишу ціну, скільки вона коштує в Єві. І тут у мене є декілька пробничків. Я вже ці пробнички спробувала, але я, наприклад, ці купувала собі три штучки, пробнички, а ці брала в Розмані декілька штучок, бо думала, в мене ж волосся довге, але для якості бальзаму одного пакетика достатньо. Так що, почнемо з цього. Зараз ця масочка вже є, ось така масочка для волосся, можна використовувати як маска, а можна використовувати як бальзамчик для волосся. Я використовувала як бальзамчик для волосся, звичайно, хочу спробувати ще використати як маску. Мені дуже подобається, якщо було з волосами, волоси такі були насичені, об'ємні, супер. Тому зараз в мене є такі бальзамчики, я рекомендую і саму повнорозмірну версію взяти на пробу. І останній варіант, це ми також купували, я купувала, продавалася, була можливість купити дуже задешево, але це не в магазині було куплено, тому це ось така маска. Це також маска для волос від фірми Kerastase Chronologiste Magnia Intensive. Що вам скажу про цю маску? Я її використовувала точно так же, як бальзам, бо я дуже лінива, мені дуже шкода часу витрачати на ходіння з цією маскою на голові. Але все ж таки я також спробую її в якості маски, можливо, десь там в інстаграмі вам розповім, якщо вам цікаво. Або тут в одному із влогів розповім, що і як. Так що я хочу сказати стосовно цієї масочки. Класні волоси. Волоси розкішні. Мабуть, з усіх трьох масок, звичайно, ця сама була крута. Якщо бальзам, пантіном я пользуюсь вже багато років, то саме бальзамом. Бо шампунь не раз ніколи використовувала в своєму житті. Ні одного разу пантін. Так ось ця маска воняє страшно. Ви не повірите, вона настільки класні робить волоси, настільки вона смердить. Я просто не можу. Тому, звичайно, я нею пограюсь у вигляді маски, бо після неї, після цієї маски можна помити волосся шампунью, нанести бальзамчик і буде мега круте рішення. Ну що ж, всі мої пусті баночки, я тепер піду їх зі спокійною душою відправлю у смітник.